Неймовірну цікавість у київської публіки викликають масивні полотна, на яких російський опозиційний художник зобразив дивні цифри, обрамлені білими лініями. Вони говорять самі за себе. Наприклад, картина з числом 10 тисяч символізує кількість українців, що загинули у війні на сході України. 20.02.2014 – дата початку окупації Криму. А 2 мільйони – це ті люди, які втратили домівки унаслідок війни на Донбасі. Чорну лінію, яка перетинає ці цифри. І також написано, що широка чорна лінія, що перетинає жахливі цифри, нагадує про те, як страшно загинули ті люди, що в повітрі. Тобто потрібно читати, і це символізує картину. А як мені зрозуміти тих людей, які живуть у Львові, у Івано-Франківську, у Києві, які поховали своїх близьких, що були вбиті? Близьких, бо вони захищали Україну, вони або добровольці, або військові, або мобілізовані. От ці трагедії, вони за такими абсолютними цифрами. І нам треба розуміти через такі трагедії конкретних людей, і тоді, можливо, ми зможемо просто оцінити масштаби тієї катастрофи, яку привнесла нам Росія. Уважно розглядає картини і Мустафа Джемілєв. Уповноважений президента у справах кримсько-татарського народу вважає, що росіяни теж мають долучатися до боротьби за відновлення цілісності України та повернення Криму. Тож такі виставки – внесок у справу поновлення історичної справедливості. Дуже розраховуємо на внутрішні сили також і Росії. І дуже приємно, що виставка художника з такою відкритою мужньою громадянською позицією відбувається саме в Києві. Я сподіваюся, що таких людей у Росії буде багато. І настане день, коли ми поїдемо до Москви і там зробимо виставку. Росію художник зобразив у вигляді червоної потвори, яка пожирає Україну. Саме так Сава прагне привернути увагу світу до подій, що відбуваються в нашій країні протягом останніх 2 років. Він ховається за псевдонімом, не бажаючи розкривати своє справжнє ім'я. Художник-опозиціонер раніше боровся проти виборчих фальсифікацій, видавав листівки за чесні вибори. Через політичні погляди і переслідування родини залишив Москву і переїхав до Києва. Художник є сам громадським активістом на території Російської Федерації. Він також співпрацював із покійним Борисом Німцовим, який йому допомагав, там підказував, коли він ще починав займатися живописом. Він засуджує анексію Криму. Він вважає, що Крим – це Україна, і скоро Крим повернеться знову до складу України. І він не може миритися із тим, що зараз відбувається, на жаль, в його країні. За законами Федерації, невизнання російськості Криму вважається екстремізмом. Та й за цю виставку митець вже міг би опинитися за ґратами. Організатори кажуть, на відкритій експозиції він також був, однак інкогніто. Зазначу, виставка має і доброчинну мету. Кошти від продажу картин отримують родини українських політв'язнів, яких незаконно утримують у Росії. Стартова ціна – 5 тисяч гривень. Ірина Тищенко, Євген Савицький, UATV.